Медичні заклади реорганізують, лікарні об'єднають. Це узгодили сьогодні на черговій сесії міські депутати. Частина обранців переконувала, таке рішення на часі, бо триває реформа. І об'єднавши лікарні Дніпра, створять потужні медичні осередки. 4 для дорослих та 1 для дітей. Там, запевняють, будуть і лікарі усіх профілів, і на сучасне діагностичне обладнання. Інші депутати кивали на досвід. Мовляв, він демонструє, подібні реорганізації не завжди бувають успішними. Така оптимізація дасть можливість нам створити крупні, як по всій Європі, європейські, по всім стандартам Європи оборудовані лікарні, в які будуть вложені гроші міського бюджету. І таким образом ми зробимо і внутрішнє, і внутрішнє содержання сучасної клініки. На слух сприймається дуже шляхетно, але численні спроби подібної реорганізації, які з 90-х років проводяться в Україні, свідчать про дещо інше. Спочатку ліквідуємо або зливаємо із чимось медичний заклад як юридичну особу, потім логічно позбавляємося ліжок, як наслідок успішно збиваємо ставки медичного персоналу. Скорочувати медичний персонал, запевняють депутати, не будуть. Лікарі, медичні сестри усі працюватимуть як раніше. Реорганізують хіба що адміністративних працівників. Мова йде про 150 фахівців. Однак і вони, кажуть, без роботи не залишаться. Об'єднання великі. Лікувальні центри дозволить цим юридичним особам, самостійним юридичним особам, некомерційним комунальним підприємствам підписати потужні пакети з Національною службою здоров'я. Це дозволить підвищити і зарплату працівникам, і закуповувати обладнання і тому подібне. Щоб підтримати новостворені медичні осередки, вже сьогодні у міському бюджеті заклали 250 мільйонів на їхнє дооснащення. Загалом фінансово-бюджетні питання на сесії були серед основних. Депутати затвердили кредитні угоди з кількома державними банками. Така практика у нашому місті вже не перший рік. Завдяки цим коштам, запевняє очільник Дніпра, додають грошей до бюджету розвитку. Сьогодні ми проголосували в першу чергу за ті кредитні соглашення, які нам дозволять, скажем так, подкрепить бюджет развития и наполнить финансированием наши инфраструктурные проекты и проекты по благоустройству. Також депутати узгодили програму екологічної безпеки Дніпра. Вона розрахована на 5 років і має багато аспектів. Моніторинг повітря, озеленення, боротьба з карантинними рослинами і взаємодія та співпраця з промисловими підприємствами. Ми підписали три меморандуми з великими підприємствами. Ми включили в состав програми співпрацю з ДМЗ по поліпшенню вибросів в атмосферне повітря міста. Будемо продовжувати роботу з ДТЕКом, з потоками. А ще на сесії свідоцтво почесної громадянки Дніпра отримала історик та науковиця Валентина Лазебник. Звання їй присвоїли за популяризацію історії міста та допомогу у пошуках могили видатного земляка Олександра Поля. Наступного разу депутати зберуться на засідання 10 лютого і розглядатимуть лише одне питання – скорочення чиновників міської ради. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».